кінотеатр у нас тут. А останнім часом тут було кафе. Хороше кафе було. Рядом потім була аптека, магазин там. Ну, в общем, так. Ми перетворилися в розвалини. 7 місяці ми були в окупації. 7 місяців страшних, довгих. Так гухнуло, що мало не показалось. Ще інтересний було там постсовєт у нас був. Я була через 3 хати, там доглядала стареньку свою вчительку. І тільки зайшла в хату, пройшло, мабуть, 3 хвилини, як я пройшла мимо того постсовєта. І туди прилетіла. Так що 3 хвилини назад, і мене б не було. Я спіла зайти в дім. Отут ось дитячий майданчик. Я ходила з внуком, а через 10 метрів колюча проволока була і стояв автоматчик. Ну, ми вже до нього звикли, куди дінеться, бо дитині хотілося погуляти на площадки. То ми й ходили туди. Так що так, неділя може. Ну, ось сюди ми стоїмо, отут за углом. Прилетіла ракета. Вікна, бачите, вікна позабивані. От вікна вилітали. Це зовсім не це було під 9-го десь ранку, коли люди йшли на роботу. Там рядом адміністрація. Тоді ми почувалися забутими. Ніхто до нас не звернувся, ніхто нам не сказав, тримайтеся, Україна прийде. 7 місяців. Ми вже не знали, що думати, хай мене вибачать. Ну ми вже не знали, що думати. Люди виходять на роботу, щось працює. Товар у магазинах є. Школа, правда, на онлайн. Ну це ж така біда, вони ж можуть в любу минуту туди прислати свою ракету. Ну, доходило до смішного. Ну, денерівці деякі, вони навіть, їхні батьки до останнього не знали, де вони знаходяться, за якою адресою, тому що у них повідбирали телефони, їх там на вулицях похватали, вони в якихось комунальних там службах працювали. І доходило до смішного. На нашому блокпосту їдемо ми з чоловіком до батьків, стоїть 1,60 м, і в нього автомат висить просто на цій шпагатині, якою тюкує ціна. Можливо, були якісь там ідейні такі, які ну, прагнули їм допомагати, але інші просто видно, що воно стоїть, в нього бідного руки, ноги трусяться від того, що він ну, просто заложник ситуації був. Як вони тікали перед тим, як зайшли наші? І на велосипедах, і на скутерах, і до скутера причіпляли причіп легкового автомобіля з подушками, з пледами, все, що награбоване. Це було. Ефект неожиданості удався, сказати на суржику російською мовою. Той, хто не втрачав свободи, той не зрозуміє, що це таке. Тому що це були такі емоції, що це запам'ятається на все життя. Заїхали наші молоді хлопці, їм років по 20 було, там, ну 22 з хвостиком, не знаю, молоді просто. І це, ну, це було неймовірно. Ти отримав ну, назад волю. Все, що у нас було, ми хотіли поділитися, незважаючи на те, що було важко в окупації. В когось був спечений хліб, в когось була тушонка, в когось було варення. Жіночка, сусідка моя, винесла виноград хлопцям. Я розумію, що їм ну, заборонено було з місцевих брати, тому що вони не розуміли, хто проукраїнської позиції. Дрони літали, прочісували вони територію. Ну, все було зрозуміло, то, що була зачистка. Не знаю, чи ну, хтось залишався, казали, що при фронтових селах хтось по лісах ховалися, денерівці чи Росгвардія, я тут уже не можу казати, це вже згодом розповідали. От ви питали, як живеться зараз, ну краще, ніж в окупації. Це однозначно. Незважаючи на польоти, незважаючи на нестабільність і те, що навколо, ну все одно краще. Там в нас поліції там була, потім як з'ясувалось, катівня, брали мого родича туди, він атовець, і він розказував, як його ну, знущалися і возили на розстріл. Ну, потім заставили копати окопи там, і ходити відмічатися.
Його тоді відпустили, але на жаль, він ось недавно помер. Деяких людей брали і на агрегатний завод, і там знущалися. Я знаю за одного точно, що він після того помер не зразу, але після того, звісно, були новості, що з Балаклеї, що там звільняють. Ми думаємо, ось-ось. І ми поняли, що наші хаймерси так влучно стріляють нам. Боятися наших взагалі не треба. Свої проблеми всякі є, тому що ми далеко від Харкова і, наприклад, швидкі. Дорога, ви самі бачили, ми їхали сюди. Ну, нічого. Головне, що ми вільні, що з нами ЗСУ. Тобто ми бачимо новини, що нас пам'ятають, нас не забувають. Є свої певні проблеми, але я думаю, що це таке. Це рішається. Все рішається. Ліж би нам був мир і все. Друзі, привіт! Мене звати Сергій, я координуючий редактор у Гварі. Для того, щоб далі працювати, а це означає платити командам гонорари, їздити на деокуповані території, ремонтувати авто, його заправляти. Для того, щоб робити якісні тексти та новини, нам потрібна ваша допомога. Для цього ми створюємо спільноту. Це середовище однодумців, які допомагають нам створювати наші продукти і підтримують нашу роботу. Разом з вами ми можемо створювати якісне регіональне видання і створювати історії, які змінюють регіон, змінюють Україну. Прошу вас підтримати нас донатом або приєднатися до нашої спільноти, бути з нами на зв'язку і разом створимо круте регіональне видання. Дякую вам.